Поліана Уривки, отримавши звістку про те, що має приїхати небога Поліана, міс Полі наказала служниці Ненці підготувати для неї кімнату на горищі. То була, либо найгірша кімната в будинку тісна, задушлива влітку і холодна взимку. Вікна в ній ніколи не відчинялися, підлога і стіни були голими. Хіба ж це місце підходить для самотньої дівчинки, яка втратила батьків і рідний дім, а бідкалася Ненці, вичищаючи жалюгідне помешкання, схоже на комірчину. Вона засуджувала господиню за безсердечне ставлення до бідолашної сироти. А наступного дня Ненці разом із сином садівника Тімоті вже зустрічала маленьку гостю на залізничній станції. Самотню дівчинку неважко було Помітити серед пасажирів, які щойно зійшли з потяга. Розділ третій. Приїзд Поліани. Замитненці побачила її, худеньку дівчинку в червоній картатій сукні з волоссям, заплетеним у дві товсті коси. З під солом'яного копелюшка виглядало гарне личко в ластовині. Воно поверталося в різні боки, шукаючи когось очима. Ненці одразу ж упізнала Поліану, але їй знадобилося трохи часу, щоб заспокоїтись. У неї чомусь тремтіли коліна. Дівчинка стояла на пероні сама, коли ненці нарешті зважилася підійти. Ви міс Поліана? затинаючись, запитала вона. Наступної миті вона відчула, як її міцно обняли маленькі ручки. О, я така рада, рада вас бачити, закричала дівчинка просто у вухо Ненці. Так, я Поліана, і я така щаслива, що ви мене зустрічаєте, я сподівалася, що ви прийдете. Справді, здивовано запитала Ненці, не розуміючи, як узагалі Поліана могла про неї знати. Невже сподівалася, повторила вона, намагаючись розправити капелюха. Отак і всю дорогу я намагалася уявити, як ви виглядаєте, зізналася дівчинка, пританцьовуючи на вшпиньках та розглядаючи Ненці з голови до п'ят. Та зараз я нарешті знаю, які ви, і ви мені подобаєтесь. Ненсі відчула деяке полегшення, коли до них нарешті приєднався Тімоті, бо слова Поліани її бентежили. Знайомся, це Тімоті. У тебе є валіза? запитала Ненсі. Так є, поважно кивнула Поліана, причому нова і дуже гарна. Леді жіночої допомоги придбали її для мене. І це дуже мило з їхнього боку, адже натомість вони могли купити килим. Щоправда, я не уявляю, якої довжини міг бути цей килим, однак, мабуть, його мало б вистачити не менше, як наполовину проходу в церкві, як гадаєте. А ще в моїй сумочці є цікава річ квитанція. Містер Грей сказав, що я маю віддати її вам, перш ніж ми заберемо валізу. Містер Грей це чоловік місіс Грей, вони родичі дружини пастора Кара. Я подорожувала з ними на схід, і це було просто чудово. Ось я знайшла квітанцію, і дівчинка подала їм папірець після довгих пошуків у сумачці. Ненці зробила глибокий вдих. Вона інстинктивно відчула, що мала щось відповісти, і кинула оком на Тімоті. Той, однак, намагався дивитися в інший бік. Нарешті троє сілися у візок, розмістивши позаду валізу поліани. Поліана ж умостилася між Ненці і Тімоті. Увесь цей час маленька дівчинка щось розповідала і сипала запитаннями. Ненці спочатку намагалася відповідати, але скоро відчула, що просто не встигає за летом її думки. Погляньте, хіба не чудовий краєвид? А нам далеко їхати? Сподіваюсь, що далеко. Дуже вже я люблю подорожувати, зітхнула Поліана, коли вони нарешті рушили. Звісно, якщо це недалеко, я не буду засмучуватись. Це теж дуже добре, адже тоді ми швидко дістанемося в будинку, правда ж? Яка гарна вулиця, я знала, що тут так гарно, мені ще тато розповів. Згадавши про батька, дівчинка раптом замовкла, ніби їй перехопило дух. Ненці занепокоєно поглянула на неї і побачила, що маленьке підборіддя злегка тремтить, а оченята налились слізьми. Однак за мить дівчинка, опанувавши себе, знов почала щебетати. Так, тато мені розповідав, він чудово пам'ятав ці місця, а ще, мабуть, треба вам дещо пояснити, принаймні, місіс Грей так вважає річ у цій червоній картаті сукенці». Знаєте, я мусила б носити чорне, і місіс Грей дивувалася, чому я не в чорній сукні. Вона сказала, що вам це може видатися навіть дивним. Та в місії не було одягу чорного кольору, окрім чорної вельветової сукні однієї леді. Однак пастор Кар сказав, що це не підходить. До того ж, вона була трохи витерта на ліктях та в інших місцях. Ну, Знаєте, як це буває. Кілька леді з жіночої допомоги хотіли купити мені чорну сукню і капелюшок, однак інші вважали, що доцільніше було придбати килим для церкви, як я вже сказала. Місіс Вайт вирішила, що так буде навіть краще. Надто вже їй не подобаються діти в чорному. Тобто дітей вона любить, але не в чорному одязі. Поліана на хвильку замовкла, щоб набрати повітря, а Ненсі вдалося нарешті сказати. Гадаю, нічого страшного в цьому немає. Я рада, що ви так думаєте, бо і я так вважаю, кивнула Поліана, у якої знов перехопила дух. Мабуть, мені було б значно важче радіти в чорному. Радіти? здивовано вигукнула Ненсі. Так радіти, що тато пішов на небо, щоб бути там із мамою та іншими дітьми. Він казав, що я маю радіти за них. Та знаєте, це досить важко, навіть коли на мені червона карта та сукня, бо мені так його бракує. Не можу не думати про те, як сильно мені хочеться, щоб він був зі мною, бо ж поряд з мамою та дітьми є Бог і янголи, а в мене не лишилося нікого, окрім леді, жіночої допомоги. Однак тепер мені буде значно легше, бо зі мною ви тітонько Полі, я така щаслива, що ви в мене є. Співчуття Ненці до маленької самотньої дівчинки враз змінилося щирим здивуванням. Ох, дорогенька, ти помилилася, затинаючись, мовила вона. Я Ненці, а не твоя тітка Полі. То ви не тітонька Полі, розчаровано мовила дівчинка. Я Ненці, хатня робітниця, я виконую всю домашню роботу. Хіба що не перу і не прасую, це робить міс Даргін. Але тітонька Полі існує, схвильовано запитала дівчинка. У цьому можеш навіть не сумніватися, втрутився Тімоті. Дівчинка враз заспокоїлася. Отоді все гаразд. Після короткої паузи вона продовжила. А знаєте, я навіть рада, що вона не приїхала мене зустрічати, бо наша зустріч попереду, а в мене вже є ви. Ненці не знала, що їй сказати. Поліана задоволено зітхнула. Вона для мене дуже важлива. Знаєте, це ж моя єдина тітка, а я взагалі не знала, що вона в мене є. А потім мені тато все розповів. Він сказав, що тітка Полі живе в чудовому великому будинку на пагорбі. Це справді так он, він відніється, мовила ненці, великий білий будинок, а на вікнах зелені фіранки. Та він просто чудовий, а скільки навколо дерев і трави. Я ніколи не бачила стільки трави, а моя тітонька полі багата? Так, міс, я дуже рада, адже, мабуть, це чудово мати багато грошей. У мене ніколи не було багатих знайомих, хіба що вайти, але і в них статки не такі вже значні. Однак у кожній кімнаті вони мають килим і щонеділі їдять морозиво. У тітоньки полі їдять морозиво по неділях. Ненці заперечено похитала головою і насмішкувато кинула оком на тімоті. Німіс, ваша тітонька, не любить морозова, принаймні я ніколи не бачила його на столі. На обличчі Поліани з'явилося розчарування. Осправді, як прикро, навіть не знаю, як можна не любити морозова. Однак це навіть на краще адже якщо з'їси забагато, може заболіти живіт. Як одного разу трапилося з місіс Вайт, саме вона і пригощала мене Морозовим. А килими в тітоньки є, килими є.